І зараз до нашого ефіру доєднується Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, президент публічно оголосив про наміри Росії стосовно ЗАЕС. А чи здатен розголос зупинити російських терористів у умовах, коли МАГАТЕ і інші міжнародні організації, ну ви ж знаєте, здатні лише на занепокоєння? Які взагалі варіанти дій у нас? Ну, давайте тут на дві частини, на дві складові розіб'ємо. По-перше, безумовно, розголос дуже важливий, тому що ми говоримо сьогодні, що Росія використовує в цій війні виключно терористичні методи ведення війни. Вона це робить відверто. І головне, щоб міжнародні інституції все ж таки зважили на ті ризики, які виникають. Тому що маємо не тільки, наприклад, вже підірвану Каховську дамбу, маємо ЗАЕС, як дуже великий ключовий ризиковий об'єкт. Маємо так само Кримський Титан в Армянську, який також є таким ризикованим об'єктом. І головне, щоб країни-партнери наші, демократичні країни, міжнародні інституції, знову ж таки, більш прискіпливо дивились цьому напрямку. І це дуже важливо. Інформаційно це дуже важливо. А є друга складова. Оце попередження президента, безумовно, воно має відношення до внутрішнього нашого ринку, тому що і ми маємо бути свідомими того, що такі теракти мають бути, і відповідні дії мають з нашого боку потрібно буде зробити. Перш за все, це підготувати, ще раз перевірити систему оповіщення відповідного, перевірити укриття щодо можливості використання його, знову ж таки, в тому регіоні, перш за все. І цим буде займатися регіональні влади, які відповідні доручення вже отримали. Також треба перевірити, чи наші люди готові, ну, якби до цього будуть з точки зору особистих заходів безпеки, як таких. Ну, треба, знову ж таки, підняти і реанімувати ту інформацію, яку ми давали ще на початку війни, щодо можливих ризиків використання зброї масового ураження. Тобто, і знову ж таки, відповідні інституції державні вже будуть зараз займатися цією проблематикою, будуть говорити з людьми, пояснювати, як себе треба поводити в цій чи іншій ситуації. Тобто, дивіться, дві складові. Перше, це для того, щоб на глобальному ринку були відповідні реакції, і щоб достатньо жорстко дивилися за тим, що робить Росія на тому чи іншому об'єктному. І друга складова, щоб держава також провела певну роботу з забезпечення необхідних заходів убезпечення людей. Безпосередньо в регіонах, наприклад, Запорізька область, ну і так далі, і тому подібне. Я би ще попросив вас, якщо дозволите, прокоментувати сьогоднішній випадок в Криму. Там, нагадаю, дірки раптом з'явилися на Чонгарському мосту і на сусідньому через Сиваш. Наскільки ці споруди були важливими для окупантів? Вкрай важливі споруди. Давайте не забувати, що це територія України. І в рамках оборонної війни, безумовно, ми маємо знищувати ті об'єкти. А в даному випадку ми говоримо про ключові транспортні вузли, через які йде там 70-80% забезпечення угрупування окупаційного на Херсонській, Запорізькій областях. І безумовно, коли ми зараз говоримо про етап, певний етап наступальних операцій, які веде Україна щодо деокупації своїх територій, то серед ключових елементів сценарію звільнення цих територіях є також знищення, дивіться, логістичних центрів, складських центрів і транспортних вузлів, і транспортних магістралей. І, безумовно, Чонгарський міст, один, другий, третій, ну, третій – це старий автомобільний, безумовно, треба, щоб вони були пошкоджені вже, ну, там, чи знищені в повному обсязі, тому що це суттєво зменшить можливість маневрування російських окупаційних систем забезпечення, як таких. І тому я вважаю, що з точки зору наступальних операцій ця дія сценарно достатньо ефективно виглядає, і мені здається, що такі дії будуть збільшуватись і кількісно, і якісно. Сьогодні другий заключний день був конференції з відновлення України в Лондоні. Які головні результати для нас ви виділили би? Головні результати для мене взагалі їх три. Перш за все, це розуміння, що Україна має бути максимально відбудована. Ну, тобто, наші партнери це розуміють. Зробити це одноосібно, ну, тобто, сама Україна, безумовно, цього не зможе зробити. Друга складова. Відповідно, в Україні має бути побудована зовсім інша архітектура економіки, як такої. Тобто, треба інші пріоритети ставити для того, щоб компетенція України на глобальному ринку була суттєвою. А це означає, що і держава має стати більш прозорою, більш справедливою і більш компетентною.
компетентної з точки зору управлінських функцій. Це друга складова. І третя складова, безумовно, треба більш чітко зрозуміти, звідки будемо брати гроші. І це, знову ж таки, зрозуміло. З одного боку, це будуть прямі, скажімо так, пряма підтримка, от ви зараз якраз показуєте пані фон дер Ляєн, яка сказала, що на до 27-го року це буде 50 мільярдів доларів, які потрібні Україні на фінансування бюджету як такого. Але ми маємо розуміти, є донорські інвестиції безпосередньо від країн-донорів, є інвестиції комерційні, тому що Україна буде цікавою з точки зору компетенцій на глобальному ринку і сюди буде цікаво інвестувати. І третя складова – це ті гроші, які є російськими, активи, які заарештовані сьогодні, і які можна буде, скажімо так, накласти репараційні виплати на російські сировинні гроші відразу після фіналу війни. Оці три складові. Тобто для мене зрозуміло, перша – інша інфраструктура економіки України, друге – чіткі компетенції України на глобальному ринку, конкурентні компетенції, і третя складова – джерела походження грошей і сума, яка нам потрібна загалом на реанімацію економіки України в цілому. Лондонська конференція – це вже друга така велика міжнародна подія, присвячена відбудові України. А чим відрізняється принципово вона від минулорічної конференції в Лугано? Типами інвестицій якраз? Вона відрізняється більш стратегічним баченням того, що таке сучасна війна, до яких трагічних наслідків приводить, який термін відновлення економіки, ну, тобто більш реалістично це сьогодні вже зрозуміло ми бачимо. Ця конференція у Лондоні проходить в зовсім іншій атмосфері, тому що світ, демократичний світ розуміє, що до воєнного часу точно не буде, десь посередині закінчити цю війну не вдасться, Росія буде набагато менше впливати на глобальний економічний процес. Як такий, і навпаки, суб'єктність економічна України може бути достатньо високою, а це означає, що буде вигідно і вкладатись в Україну, і інвестувати в Україну. Тут питання в іншому. Є сьогодні розуміння, що держава в такому вигляді, як вона була до війни в Україні, тобто держава з певною, скажімо так, сірою економікою, не є конкурентною. І, безумовно, вона не зможе тоді претендувати на щось суттєве з точки зору відновлення. Тобто, щоб партнери були зацікавлені в максимальній розбудові сучасних типів, інфраструктурних типів економіки в Україні. От сьогодні у Лондоні вже очевидно, що мають бути три змінних складові. Перше – це іншого типу держава, більш компактна, більш прозора, більш орієнтована на підтримку бізнесу, а не на репресію проти бізнесу. Друга складова – це має бути інтеграція в трансглобальний бізнес в цілому. Тобто Україна не може собі там бути ізольованою економікою з певними видами галузей, а це має бути, знову ж таки, інтегровано в сучасні великі глобальні транскордонні економічні галузі. І третя складова, безумовно, Росія буде суттєво втрачати впливи не тільки на Україну після цієї війни, а взагалі на регіон, на Східну Європу і на Європу в цілому, в тому числі сировинно буде втрачати свої впливи, які були традиційними. І таким чином Україна може бути точно орієнтована на європейські ринки. А це означає, знову ж таки, іншу складову, що і наша дорога до Євросоюзу, до єдиного європейського економічного простору буде набагато більш швидкою, ніж це було до війни як такої. А скажіть, будь ласка, які умови висувають донори та інвестори? І ми чули сьогодні промову Аннелени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини. А чи готові ми приставати на ці вимоги? Ну і що робиться для цього або буде робитися найближчим часом? Ви абсолютно праві, ключова вимога наших партнерів – це абсолютна прозорість економічних процесів і абсолютна прозорість держави як регулятора. Тобто ми маємо йти на зменшення регуляторних функцій держави, на інший тип держави як сервісної функції, а за цим ми будемо тягнути зменшення функцій розподільчих і таким чином зменшувати індекс корупції, яка була, в принципі, притаманна українській економіці. Знову ж таки, а з корупції ми виходили на величезний обсяг репресивних, скажімо так, органів, силових органів, які не дозволяли бізнесу прогнозувати свою стратегію, ну чи вибудовувати свою стратегію з чітким розумінням, скільки грошей воно буде віддавати державі в якості податків. І що правило, от віддачі тих чи інших обсягів податків не будуть змінюватись протягом 5-10-15 років. Оці ключові елементи, про які ми можемо говорити і з партнерами. Тобто держава має стати, ще раз підкреслюю, держава саме як інституція, більш компактною, більш прозорою, менш корумпованою, більш сервісною. І чітко дозволяти нашим партнерам чи інвесторам, які будуть заходити в Україну, чітко прогнозувати, що їм не треба буде витрачати гроші на отримання тих чи інших судових, наприклад, заборон чи судових рішень.
рішень, а можна буде витрачати гроші прогнозовано саме в ту галузь, яку ти хочеш інвестувати. Угу. Ну і одне з провідних питань – це створення реєстру збитків. Чи піднімалася ця тема на конференції? Які новини? Чи отримав подальшу ходу, подальший процес цей Рейк'явікська угода, точніше? Питання збитків як таких – це постійне питання, воно присутнє на всіх міжнародних майданчиках, в тому числі в Лондоні, проговорюється, тому що є певні консервативні оцінки. Світовий банк постійно проводить моніторинг того, скільки вже Україна втратила в цій війні. На сьогоднішній день знаємо, що попередні оцінки втрат як таких і реєстрів збитків – це 410-411 мільярдів доларів в цілому. Ну і зрозуміло, що ми говоримо, дивіться, про дві різні складові. Ну тобто реєстр збитків – це те, що інфраструктурно втратила вже Україна під час там атак Російської Федерації як такої, і те, що втрачено на окупованих територіях. А коли ми говоримо про інвестиції, ми говоримо не тільки про відновлення інфраструктури як такої, в тому числі цивільної інфраструктури, не тільки енергетичної, я маю на увазі і будинки, і житло для людей, і так далі, і соціальна інфраструктура в цілому, це школи, магазини, лікарні, і так і таке інше. Ми говоримо також і про другу складову – інвестиції в інфраструктурні величезні виробничі проекти. Тобто ми ж маємо створювати після війни і величезну кількість робочих місць. Не забуваємо, тому що люди повертаються, і структура економіки має бути перебудована таким чином, щоб в нас була велика-велика можливість будувати об'єкти виробничого характеру. Пане Михайле, про це йде. Так, ми зрозуміли і почули вас. На жаль, час підійшов, добіг кінця. Це Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Дякуємо за те, що приділили нам увагу сьогодні. Дякую. Дякую вам.